31 міський, вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні, ну, як завжди, останні дні грудня ми підбиваємо підсумки в тій чи іншій сфері. Давно вже не говорили про роботу нашої міграційної служби. Насправді, слідкували за тим, як вона працювала у перший рік війни, слідкували і за тим, як вона працювала в другий рік війни, як швидко вона налаштувала все це на військові рейки, ну, так і, власне, як і ми всі. І, звичайно, що були нюанси, звичайно, що були певні новини, пов'язані саме із тим, що це воєнний час. Хоча, мені здається, що, враховуючи, що майже два роки війни ми маємо, вже все, мабуть, настільки підлаштовано під все це, що додати ні. Чого. Але підсумки все ж таки будемо підбивати із нашою гостею Олена Погребняк, начальниця міграційної служби в Одеській області. Вітаю вас, Олена. Доброго дня. Отже, що, настав час поговорити про те, як пройшов другий вже рік війни. Знаєте, дуже хотілося б поговорити, що ми говоримо про якесь післявоєнне відновлення, так, дуже б хотілося говорити, але, на жаль, буквально за два місяці, так, будемо вже згадувати про те, що два роки країна у війні, і два роки ми маємо налаштовуватися саме на оці воєнні рейки. Ну, знаю, що ви одна з тих структур, яка брала паузу, навіть не брала її паузи. Ми не брали, ми кожного дня виходили. Як такої не було, так, цієї паузи, тому що ви дуже швидко все підредагували, так би мовити. Наше керівництво зробило вчасно прийняте вірне рішення, тому що були відключені системи, але дітей, в першу чергу дітей, треба було вивозити. І прийнято було рішення щодо вклеювання дітей, як раніше колись було, до введення біометричних документів. Колись ми вклеювали дітей в паспорти батьків. І от в перші дні війни це було дуже важливо для наших громадян, враховуючи те, що в них була така паніка, і в першу чергу щодо своїх дітей. Що з ними робити, як вивозити. То ми без вихідних вклеювали, робили, а потім вже запрацювали в кінці березня системи, і ми вже приймали на паспорти. Ми приймали і свою область, і Миколаївську, всіх переселенців, хто до нас приїхав. Ми працювали без вихідних повністю, тобто з 8 до 8. Але ж на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про другий рік війни, ми бачимо вже значно, в рази меншу кількість людей. Це, з одного боку, позитивний момент, що люди вже документи мають. Але ж величезна кількість наших громадян звертається до ДП документу за кордоном, тобто для міграційної служби в Україні це безумовно полегшення. З позитивних моментів бачимо, що навіть не дивлячись на війну, наші громади продовжують роботу ЦНАПів і навіть відкривають нові. Це про те, що громади придбають обладнання і приймають громадян на паспорти. Людям не треба зараз виїжджати з свого рідного села до міста, десь щось подавати. Вони подають в своєму селі, ми обробляємо ці документи, бачимо, і люди отримують паспорти в селі. Це дуже зручно. Зараз. Дуже зручно, враховуючи те, що на сьогоднішній день переїзди ускладнені, ми знаємо, які в нас є проблеми щодо півдня нашої області, добратися, доїхати, але ж ми все організовуємо. Що стосується таких проблемних моментів, я хочу звернутися, користуючись нагодою, до батьків 14-літніх дітей. Да, дійсно. Цього року в нас скасовані ДПА, іспити для дев'ятикласників. Так, це добре. І з одного боку, тобто дітям легше, але ж раніше батьки оформлювали грудень, січень, паспорти, ID-картки для дітей, щоб вони могли в лютому, до кінця лютого зареєструватися в електронних кабінетах. На сьогоднішній день нам майже не звертаються в такої кількості, як дітям виповнюється 14 років, батьки. З одного боку, я сподіваюся, що діти оформлять ці документи, звернуться вже вчасно, можливо, це робити екстериторіально. Тобто, не дивлячись на те, де ви зареєстровані, звертайтеся до підрозділу міграційної служби там, де вам зручно. Це безкоштовно. Навіть ми робимо зараз такий зручний момент для наших громадян. Ми оформлюємо у себе при зверненні дитині ідентифікаційний код. Тобто, це безкоштовно, це зручно, це не треба йти до податкової. І також, наприклад, якщо це нововведення цього року, і це була найбільша потреба наших громадян до воєнного часу, наприклад, дівчина, яка змінює прізвище по шлюбу.
Раніше треба було спершу подати на внутрішній паспорт, отримати його, потім подати за кордон. На сьогоднішній день можливо подавати одночасно на дві дії. Це дуже зручно насправді, так? Дуже зручно. Це вже так давно треба було зробити, тому що це була найбільша потреба наших громадян. І також, наприклад, нам приводять 14-літню дитину, вона приходить, наприклад, з матір'ю. І ми дивимося, що паспорт мами або в пошкодженому стані, або не вклеєно в 45 років фото. Ну, будь-що. Або мама-мати втратила, чому ви не оформляли дитини паспорт? Я втратила, свій не могла знайти. На сьогоднішній день можливо одночасно подати і на відновлення паспорт одному з батьків, хто подає з дитиною, і самій дитині також. Тобто не треба дитині очікувати, коли поновлять документи батькам. Зараз взагалі від вас вперше чую, що 14 років можна робити паспорт і у вас. Власне, бачите, я начебто працюю в ЗМІ, а насправді ця інформація, вона така не дуже розповсюджена. Всі вважають, що це тільки ЦНАП. Ну, ми так звикли до того, що ЦНАП робить багато, і це теж в тому числі. ЦНАП фактично це фронт-офіс міграційної служби. Всі функції, що вони виконують по прийому заяв на документи, паспорти внутрішні, закордонні, обробляємо ми. І от про що я кажу, що для нас це значне полегшення. Угу. Ми маємо вільні місця прийому в електронній черзі сьогодні на сьогодні. Ми маємо фактично порожні коридори саме завдяки тому, що в нас є величезна кількість ще вікон прийому для наших громадян. І на сьогоднішній день це не лише в Одесі, це по практично всіх громадах Одеської області, особливо, якщо ми кажемо приміські до Одеси і південь. Угу. Північ набагато менше нашої області підключається, ну, враховуючи, можливо, не такі заможні громади, які можуть дозволити собі придбати обладнання, навчити людей та платити їм заробітну плату. Але ж тенденція позитивна навіть під час війни, це дуже, ми радіємо, що життя продовжується, приходять люди, оформлюють документи. Ми бачимо, що хтось за кордону повертається, поновлює документи, щось оформлюють, хтось їде. Але ж це тенденція, яка зараз є по всій країні. Ну, мабуть, ті, хто їде, наразі, от ви сказали, так, кількість людей зменшилася. Так, чи набагато. Чи то всі вже виїхали, хто хотів виїхати, ну, ми всі розуміємо, що це переважно було перший рік війни, так. Чи то і справді зробили документи, і просто ми ж знаємо, що і перший рік війни багато хто робив документи. Хай буде. Хай буде, так. Нехай лежить. Поїду чи не поїду? Ну, тобто, на всяк випадок. Але сьогодні вільно, так? Тобто, немає сьогодні повністю вільно. Черг таких, що черг просто... Черг взагалі немає. Немає. От взагалі, взагалі. Ну, такого, що немає взагалі черг ні в нас, ні в СНАПах. І, ви знаєте, багато родин, на жаль, живуть на дві країни зараз. Жінки з дітьми повиїжджали, тут знаходяться чоловіки, вони повертаються, приїжджають. От така постійна міграція, вона зараз є, на жаль, сьогоденням України. Сподіваємося, що після перемоги більшість людей все ж таки повернеться. Але ж кожного разу, переспілкуючись з людьми, при прийомах, ми бачимо, що люди приїжджають, поновлюють документи, виїжджають, хтось оформлює документи, що хай буде. Раніше, от перший рік війни, ми мали більшість людей, кого приймали, це було найменші і найстарші. Угу. Тобто діти, враховуючи те, що в них в більшості або не було паспортів, або позакінчувалися паспорти. Вони по 4 роки діють. І ми пам'ятаємо, що за 3 місяці до закінчення паспорту вже виїжджати не можна. А також літніх людей. Тобто до нас приводили людей, ну, взагалі, ну, за 80 років, який mm-hmm. той паспорт і не оформлював, тому що їм не треба нікуди було вже їхати по стану здоров'я. Але ж оформлював документи, щоб люди їхали, щоб було, хай буде, якщо погіршення. То на сьогоднішній день у нас нова тенденція. Такої кількості оформлення паспортів новонародженим діткам взагалі ніколи не було. Тому що, ну, звісно, що з новонародженою дитиною люди не дуже часто в нас подорожують. Але ж на сьогоднішній день дитинка, от 2-3 дні, ще жінка в пологовому, а чоловік вже прийшов, дитині робить паспорт. Ну, це мова про те, що люди хочуть мати якийсь для себе вихід. Це, знаєте, здається, що це така, такий безпековий, якась, безпековий так. варіант такий. Так. Ну, навряд чи, ну, чи він згодиться, чи не згодиться, за таке питання, так, але він є, і від цього якось трошки легше. Це таке психологічне заспокоєння, ну, як на мене. Тому що ті, хто робили предметно, вони виїхали і справді, а ті, хто робить і не виїжджає, то це означає, що це таке на всяк випадок.
випадок. Ну і взагалі-то ось цей такий міграційний потік, він трошки послабився, так, зараз? Тобто він не такий активний. Значно послабився, ще позитивно для наших громадян, враховуючи взагалі ж наше військове сьогодення. Відкрито ДП-документ, державне підприємство «Документ», який, наприклад, є прийом в Одесі. Вони повідкривали підрозділи для прийому наших громадян по величезній кількості країн в Європі. Є в Польщі, є в Німеччині, і в Польщі 4, в Німеччині 2, в Словакії, в Туреччині, в Італії, в Іспанії. Тобто ми маємо величезну кількість прийому за кордоном. Тобто нашим громадянам не треба їхати в Україну, щоб оформити документи, не треба стояти в величезних чергах посольства, консульства, взагалі, які не були обладнані, та їх діяльність не направлена на те, щоб прийняти от таку кількість людей щодо документування, щодо обладнання, кількості персоналу, навченості, то ДП-документ на сьогоднішній день виїжджає і приймає наших громадян за кордоном. Ну, це також полегшує життя нашим біженцям. І сподіваємося, що з цими ж самими документами повернуться в Україну після перемоги. Так, які ще новини, які от можна, скажімо, на, ну, говорити про 2023 рік? Тому що ми згадуємо цей 2022 рік, як рік такий, перший рік військової агресії, так, як і справді пристосування всіх нас до цих умов, як справді у вас величезні були, я пам'ятаю, міграційні потоки, ви говорили про те, що просто, хоча ви не брали ніяких пауз, хоча ви продовжували працювати, але черги були величезні, це зрозуміло чому, так? Хоча і тоді ви справилися, я пам'ятаю, не було ситуації, коли там не було, скажімо, паспортів, все було в наявності, хоча я пам'ятаю часи ще за мирних часів, так, коли не видавали там закордонні паспорти, чи навіть, мені здається, певний час і з громадянськими були якісь там питання, тому обладнання що щось там не віддрукували, чогось там не вистачало, все таке інше. Тут під час війни було абсолютно все. Все вчасно, ми дотримуємося протоколу, паспорти приходять вчасно, тобто термінові в нас приходять за 10 днів, нетермінові за 20 робочих, тобто з цим все налагоджено. Що 23-й рік ще нам приніс зміни ще, щодо іноземців. Mm-hmm. Да, дійсно, до нас зараз ніхто особливо не їде, але ж наше законодавство змінюється щодо покращення безпекової ситуації. Безпосередньо ми розуміємо, хто поїде до нас після перемоги. Вперше це буде громадяни країн східних і в тому числі країн ризикової міграції. Наше законодавство до цього часу не мало жодного важелю впливу щодо, наприклад, боротьби з таким каналом легалізації, як фіктивні шлюби. Угу. Вони в нас були бічем, можливо казати, таким, який був для України шляхом легалізації. Ці громадяни отримували документи, хтось залишався, хто в'їхав до Європи. Але ж такий канал не є фактично легально законним і безпечним. Тобто ця дружина, вона не приймає цього іноземця, вона як громадянка України не несе відповідальності, де він, що він робить. Тобто фактично вона не його приймаюча сторона, хоча за документами так воно і є. Угу. То на сьогоднішній день наше законодавство нарешті вже внесені зміни щодо того, що буде порядок перевірки нефіктивності шлюбу. Що як дійсно... це можна? От цікаво, як це можна перевірити взагалі? Ви можете, як можна довести цей момент? Із цікавості, можливо, подивитися, ця процедура є майже в всіх країнах світу, особливо країнах розвинених. Є фільми щодо, наприклад, як ця процедура проходить в Сполучених Штатах з Сандрою Буллок. Тобто це є ситуація фактично, коли людей розсаджують по різних кабінетах і вони відповідають на питання побутові. Тобто, як звати мати дружини, наприклад, де ви подорожували, де познайомилися. Тобто, такі побутові речі, які ви обов'язково повинні знати один про одного. Вони могли підготуватися, ні? Можливо. Ми розуміємо, що люди будуть готуватися, але ж це вже крок на те, що для цього буде приділятися увага, і вони будуть розуміти, що це взагалі є вже моментом перевірки. Тому що до цього часу жодна структура не
мала юридичного права це перевіряти. І навіть наше законодавство виділяло фіктивний шлюб, фактично, що його можливо було, наприклад, за сімейним кодексом визнати фіктивним лише коли один з подружжя звертається до суду, що визнання шлюбу фіктивним. Mm-hmm. Але ж в нас на сьогоднішній день укласти, можливо, буде і залишається будь-який шлюб. Але не кожен шлюб буде потім підставою для отримання документів, як посвідки на проживання. Тобто, якщо ви шлюб уклали, то добре, ніхто не буде вас розлучати, але щоб отримати посвідку, буде треба дійсно пройти таку перевірку і довести, що цей шлюб є нефіктивним, що люди дійсно хочуть створити родину, і безпосередньо, якщо людина хоче залишитися в Україні, не треба фіктивно одружуватися. Можливо, наприклад, отримати посвідку на по працевлаштуванню, але треба платити податки. Можливо, ті, хто саме укладають фіктивні шлюби і не хочуть залишитися в Україні. Можливо, якраз хочуть виїхати з України. Те, що ми бачимо на практиці, і таке також. Я про чоловіків правильно... віку, який підлягає мобілізації. Ми про іноземців кажемо, вони ж взагалі не підлягають, вони ж не громадяни. У нас мова про те, що більшість з них буде тут працювати нелегально. Вони будуть співпрацювати зі своїми громадянами, десь, можливо, торгувати, щось. Так, це саме але вони не будуть платити податки. Тобто, фактично, законодавство будь-якої країни щодо іноземців повинно людей прилаштовувати для того, щоб вони були корисні для держави. Тобто, щоб вони платили податки. В нас повинна, щоб була найрозповсюдженіша посвідка, як в усіх країнах світу, не по шлюбу, не по возз'єднанню, а по працевлаштуванню. Тобто, щоб люди до нас приїжджали працювати. Родини вже потім будуть складатися, це природні процеси. Але щоб люди платили податки, працювали офіційно в Україні. Ми, на жаль, після перемоги будемо мати величезну демографічну диру, яку треба буде не тільки в родинних моментах щодо відсутності чоловіків певної вікової категорії, а відсутності робочих рук. Тобто на ці саме на це повинно буде налаштоване законодавство, що якщо до нас іноземці приїжджають, то вони тут знаходяться саме з тою підставою, якою оформлюють. Тобто хай це буде працевлаштування. Олена, і ще щодо переселенців, щодо внутрішньопереміщених осіб. Знаю, що перший рік війни було дуже багато проблем із документами у людей, з зрозумілих причин. Так, чи зараз ця ситуація вже трошки стабілізувалася, чи вже приїздять до нас люди? Ну, певно, що якщо приїздять із тих прикордонних районів, де йдуть активні бойові дії, чи ця проблема залишилася? На сьогоднішній день ми маємо дуже мізерну кількість внутрішніх переселенців. Нас минулого року, от в квітень місяць, як почали люди мати змогу виїхати з Маріуполя, ми мали величезну кількість людей, які їхали через Одесу, наприклад. Вони поновлювали документи, вони оформлювали, вони не мали коштів для оформлення. І, наприклад, корпорація «Монстрів» першим декільком родинам з Маріуполя власним коштом виготовлювала, поновлювала документи. А потім ці люди вже телефонували і казали, що дайте нам родину, ми теж хочемо комусь допомогти. Ми так нарахували 453 паспорти, які були в отак от оформлені людям допомогу. Тобто, фактично, ми одних з'єднували з іншими, і вони вже, хто виїхав за кордон, хто вже працевлаштувався, наприклад, на сході нашої країни, на заході. Тобто вони могли вже мати можливість допомогти іншим. На сьогоднішній день, якщо ми оформлюємо, поновлюємо документи, таке є, але ж це вже не такі масштабні моменти, але в нас є нова тенденція, до нас їде велика кількість кримчан. Але ж кримчан, які виїжджають зараз, і вони виїжджають, наприклад, то, що ми бачимо, через Туреччину, через Крим, в'їжджають, наприклад, через Молдову до нас, і ми розуміємо, що треба проводити перевірку, чи були документовані паспортами громадян Російської Федерації, враховуючи те, що на них не розповсюджуються норми закону, що вони були... вимушені отримати паспорти після окупації 22-го року, тобто примусово вивезені. Тобто це інша категорія громадян, які свідомо там були після 14-го року і до початку військових дій. Тобто кожні ці документи ми направляємо до СБУ щодо перевірок, щодо встановлення дійсно, чи ця людина не створює небезпеки для України, нашого регіону безпосередньо. То розуміємо, ну, це, звісно, погіршення ситуації, на щастя для них, на щастя ми вже можемо Крим
контролювати хоча б з повітря, по воді, то ну, і виходить, що бачите, ситуація. Процес цей населення теж вже починаєте контролювати якимось чином. Так? Ну, завдяки правоохоронним органам. Правоохоронним органам. І ще таке питання, якщо вже заговорили про кримчан, що стосовно громадян з російськими паспортами, взагалі маючими російське громадянство, чи хтось з них сюди приїздить зараз, чи є якийсь кількість людей, яка хоче приїхати, чи заїжджає, як це відбувається? На щастя, для це вже візова країна для України. Так, отримати візу в росіянам в Україну дуже важко, скажімо так. Ми не бачимо потоку людей з візами взагалі. Щодо тих, хто приїжджають нові, ми маємо іншу проблему. Ми маємо громадян Російської Федерації, наприклад, які тут є з посвідками, в них закінчуються паспорти, їх внутрішні, посвідка не замінює паспорт. То їм треба виїжджати до, наприклад, Молдови, поновлювати паспорт, оформлювати новий, з цим також є складності. Ну, це ті, які багато є, років тут так, знаходяться. Є проблеми так. Громадян Білорусі, враховуючи те, що вони на сьогоднішній день не можуть оформити паспорт, продовжити паспорт, новий оформити, тому що старий закінчується в жодній країні, окрім в Білорусі. Тобто їм треба повернутися в Білорусь, а вони бояться туди їхати, тому що вони вже не виїжджають потім на практиці. Ну, це ми чуємо від людей. Тобто в нас дійсно зміняється, я вважаю, що на краще ситуація щодо того, що обмежений потік приїзду росіян до нас і саме введення візового режиму. Під час війни це є ну, обов'язковим заходом, як на мене. Безпековим заходом. Так. Це, добре, а якщо бути. Вони мають тут вид на посвідку на проживання? Вони по посвідці можуть проїжджати, але ж безпосередньо наші правоохоронні органи, Служба безпеки України приділяє особливу увагу саме громадян цієї категорії для того, щоб перевіряти, чи не вони можуть спричинити небезпеку для нашої навіщо держави. Навіщо їдуть? Так, так. Дякую вам дуже. Дякую вам. Думаю, що рік 2024 буде все ж таки, так, він не буде простішим, ми вже про це знаємо, так, ми розуміємо, переможним. Що, але будемо сподіватися так, що він буде переможним, так, ну, принаймні, хоча б трошки, знаєте, якщо можна так говорити. Ні, хочеться повністю. Так, повністю маємо здоровий глузд, зараз розуміємо, що це складно, але все одно будемо на це сподіватися. Ну, а тим часом, поки наші хлопці задля цього працюють, і дівчата так само, так ми продовжуємо працювати кожен на своїх місцях. Олена Погребняк, начальниця міграційної служби в Одеській області, була сьогодні в нашій студії, підбивали підсумки 2023-го, та й вийшло так, що майже двох років так військових, воєнних років підбивали підсумки. Ну, і сподіваємося на краще, залишайтеся з нами і бережіть себе, побачимося.